Фотохудожник Марлен Матус відкрив для багатьох дніпровських дітей магію мультиплікації, яку можна створювати власними руками. У 1973 році він заснував у нашому місті унікальний дитячий кіноцентр «Веснянка». Більше 40 років він був незмінним художнім керівником центру, в історії якого делікатна робота з творчими ідеями дітей і численні здобутки. Після смерті митця його справу продовжують його учні та послідовники. Він знаходив таких людей, підбирав для команди, які віддавали повністю себе роботі і які робили невозможне, і яких обожали діти, які до сих пор приходять і приводять своїх дітей. Він дав такий мощний імпульс цій організації, що вона ще довго-довго може продовжувати творити і радувати дітей і взрослих своїми роботами. Саме на честь Марлена Матуса у Дніпрі проведуть міжнародний фестиваль дитячого кіно. Заявки вже подали учасники з України, Грузії, Вірменії та Естонії. На меті в першу чергу підтримати дитячі студії та гуртки, що займаються екранною творчістю. І, звісно, обмін досвідом. Це буде 5 насичених днів, в которых будут просмотры, в которых будут обсуждения с авторами фильмов. У нас было условие, что в состав делегации входят авторы фильмов, которые пришли на фестиваль. И могут все остальные задавать вопросы, и дети будут отвечать. Идеи, как снималось, это вот полезный опыт, обмен опытом. У нас будут мастер-классы по анимации от очень известного и очень талантливого и очень приятного человека Степана Коваля, известного аниматора, который получил в свое время серебряного мишку на Берлинале за шоу «Трамвай 9 номер». У нас будет с ним творческая встреча. У програмі фестивалю імені Марлена Матуса 50 робіт у різних жанрах – анімація, ігрові та документальні фільми, телепрограми, соціальні відео та кліпи. Для першого фестивалю організатори обрали позаконкурсний формат. Марлен Яковлевич завжди вважав, що всі діти талантливі без виключення. И что все работы детские достойны наград. И для первого фестиваля мы выбрали формат не конкурсный, а больше вот такой демонстрационный. Міжнародний фестиваль дитячого кіно імені Марлена Матуса пройде з 5 по 9 жовтня. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.